Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І до новин. На даний момент поліція встановила особи громадян, яких підозрюють у розбійному нападі на ювелірний магазин у Херсоні. Тривають оперативно-пошукові заходи у 5 регіонах. Дію оперативного плану «Сирена» продовжено. Про це сьогодні, 15 травня, під час відеоселекторної наради членів оперативного штабу Нацполіції повідомив перший заступник голови відомства, начальник кримінальної поліції В'ячеслав Абросів. Поліція підготувала орієнтування з прикметами ймовірних нападників. Це двоє жителів Миколаївської області і троє херсонців. На офіційних сайтах Нацполіції та їх сторінках у Фейсбуці є фото та імена тих, кого підозрюють у пограбуванні. Поліція також звертається до громадян із проханням повідомляти всю відому інформацію. Також сьогодні, 15 травня, міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак вручив відомчі нагороди та грошові премії 30 військовослужбовцям 79-ї окремо десантно-штурмової бригади Збройних сил України, які повернулись із Німеччини. Військові брали участь у багатонаціональних навчаннях та показали найкращі результати під час виконання завдань. Міністр оборони України Степан Полторак наголосив, що цим військовослужбовцям можна доручити складні завдання, які вимагають нестандартних рішень. Також сьогодні у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбулись вибори ректора. На за посаду керівника змагалось 7 кандидатів. Проголосувати за свого обранця мали можливість викладачі та студенти навчального закладу. На підрахунок голосів та оголошення результатів виділено 24 години. Детальніше про цю подію дивіться вже у вечірньому випуску ТНМ. Ну, а ми продовжуємо. В Миколаїві в обласному палаці культури збирали гроші на лікування двох миколаївських дівчат – Яни Тахнібединої та Дарії Семагіної. Перформанс біг-бенд Володимира Алєксєєва дав благодійний концерт. Всі гроші, які ми... Всі гроші, які ми підключили і які надходять від продажу квитків, ми акцентуємо повністю на лікування наших двох миколаївських дівчат, у яких дві різні проблеми. У одної є онкозахворювання, у іншої дівчинки – рідкісний вид захворювання. Ініціативу Максима Бревди підтримали. З орендою зали Палацу культури допомогла обласна влада, міська – з орендою звукової техніки. Певні депутатські фракції обласної та міської рад викупили частину квитків. Щоправда, на концерт не прийшли. В середньому порядка... В середньому необхідно від 250 до 300 тисяч. Необхідно, щоб повністю перекрити витрати обох дівчат. На сьогодні продано близько 60% квитків і плюс партнерські гроші. Ми ще загалом не підбивали. Допомогти дівчатам погодились і музиканти. Це була одна коротка розмова, перша зустріч. Максим запропонував, ми погодились, і хлопці підтримали. І це дуже приємно. Ми підтягнули, окрім перформанс-біг-бенд, радіостанс на сцену і одного з кращих гітаристів – Геннадія Гримова, і одного з найкрутіших рок-вокалістів України – Антона Артамонова. Тобто сьогодні буде мікс із джазу і року. Буде надзвичайно круто, справа хороша, і я радий, що велика кількість людей сьогодні прийшла, велика кількість музикантів відгукнулася. І відгукнулося б ще більше, я впевнений. Одна з дівчат, Яна Тягнібедіна, разом з мамою теж приїхала послухати музику. Я раніше дуже любила веселу атмосферу компанії. Ходила з дівчатами, спілкувалась. Мені це подобається, це моє. Тільки на діагностику Яни необхідно кілька тисяч доларів. І в Україні такі хвороби не лікують. У нас хвороба, яку ще не вивчили – ювенільний дерматоміозит. Наші вчені ще не вивчили цю хворобу. Ну, вони в процесі, і ми лікуємось, як можемо. Лікарі нам призначили певне лікування. В нашій Україні не все знають, не всі аналізи можна зробити правильно. Тому нам запропонували дослідження в Ізраїлі. Там нам скажуть, як нас можуть вилікувати. На це треба щонайменше 5 тисяч доларів. Хто-то може лічити, хто-то може преподавати, хто-то вміє читати, ми вміємо грати. І хотім своїм ділом, подарив вам хороше настроєння, допомогти двом дітям. Хорошого всім вечора! Ця офіційна частина закінчується, і на цій сцені під ваші аплодисменти Константин Говорун. Ми починаємо! З
Скільки грошей зібрали організатори благодійної акції, буде відомо завтра. Вартість квитків стартувала від 50 гривень і сягала 400. Коли ж необхідна сума буде зібрана, Дарина поїде на лікування до Австрії, а Яна – на діагностику до Ізраїлю. Наразі організатори повідомляють, що вони назбирали 90 тисяч гривень. У спортивному залі 79-ї бригади розпочався чемпіонат десантно-штурмових військ з міні-футболу. Сьогодні за результатами матчів визначились дві найкращі команди. Завтра вони зустрінуться у фіналі. Одразу після закінчення вирішального матчу відбудеться церемонія нагородження чемпіона. Маленька Швейцарія на південному бузі. Туристичну подорож до Омигії влаштував миколаївський клуб «Айкідо Татікадзе». Діти віком від 5 років та їх батьки вирушили у похід на відстань 20 кілометрів. Разом з ними вирушила і наша Світлана Кльосова. На початку подорожі з юними учасниками походу провели інструктаж. Воду все одразу не випивати, зібратися з силами, з мислями, двигаємося, все, дивимося, наслаждаємося внешнім видом, от окружаючи. Стартуємо від села Мегія. Заскелясті береги та зелені схили пагорбів його називають українською Швейцарією. Попереду 20-кілометрова подорож до Іванівського мосту. Температура повітря – 25 градусів. Незважаючи на це, туристи долають скелясті береги, горні ріки та круті підйоми. Після півторагодинної мандрівки роблять привал. Туристи вирішили перепочити біля Блакитного озера. Також його називають Радоновим через високий вміст радону у воді. Воно утворилося на місці гранітного кар'єру глибиною 50 метрів. Перепочили, пофотографувалися, рушаємо далі. Ні, ми не свіжимо. Свіжимо, зайчук, усі пробіжали. Кінцева зупинка туристичного походу – Іванівський міст. Його висота – 53 метри. Учасники походу крокують у табір. Ура, ура, ура вам! Ура! Смотри, у них ще сил хватає. Боже, ще бігу. Юлія Іванова пройшла 20 кілометрів з 7-річним сином Кирилом. Мати запевняє, похід – чудовий вид сімейного відпочинку. Молодці. Ми любимо відпочивати на природі, ми з сім'єю дуже часто виїжджаємо, але, звісно, не такий похід, як сьогодні був. Але дитина, коли узнала, що в клубі буде похід, вона сказала, я ніколи не був у поході, я хочу піти в похід. Так, Кирилка? Да. І от тато не зміг, тато працює, а мама зібралася і ми пішли. Насамперед це здоров'я, по-друге це колектив великий. Спілкування, те, що дуже важливо для дітей, пізнавання навколишньої природи, яка вона є, що таке річка, що таке ліси, проліски. Дуже цікаво. 17-річний Олександр на важких локаціях допомагав дітям та жінкам впоратися з перешкодами. Хлопець з 9 років не ходив у походи. Зараз це вже відрізняється, тому що коли ти дитина, ти йдеш за кимось, а тут ти повинен допомагати іншим. І також складнощі були на шляху, коли ми долали якісь там низини, там де є болота, через які там невеличкий брод, це було дуже важко. Треба було допомагати перетягнути дітей, жінок. Ну і це було досить складно і дуже така брудна справа, тому що я випачкав своє взуття. Ну це таке, це в поході буває. 17-річний Ігор Гончар каже, задоволений походом. Збирався заздалегідь, взяв найнеобхідніше. Небагато їжі, до 2 літрів води, мінімальну аптечку, там живіт, голова, температура,
пару теплих речей. Після п'ятигодинного походу учасники влаштувалися біля вогнища, аби перепочити. Смажили сардельки та зефір. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть.